І це English B Channel. Open please Our Books, page 159, сторіночка 159. Сьогодні у нас з вами Writing, письмо. І ми з вами працюємо в зошитках. Task One. Finish the sentences. Закінчі речення. Отже, я читаю і перекладаю вам, а ви самостійно, тому що в кожного з вас має бути своє закінчення цих речень. At school I usually wear. В школу я зазвичай ношу. Напишіть, будь ласка, через кому перерахуйте, що ви носите зазвичай. I never wear. Я ніколи не ношу. My father usually wears at work. Мій тато зазвичай носить на роботу. Які речі через кому перерахуйте? He doesn't wear at home. Він ні, ніколи не носить вдома. Що вас, тато, не носить вдома? My mom likes to wear at home. Моя мама полюбляє носити вдома. She doesn't like to wear at home. Вона не любить носити вдома. Перерахуйте, будь ласка, речі. Next our task. Design a leaflet about Ukraine for tourists. Виготов листівку про Україну для туристів. Отже, дивимося, як же ми маємо її виготовити. Work in a group. Choose any country and answer the question first. Попрацюй в групі. Обери будь-яку країну і дай відповіді, по перше, на ці запитання. Where is your country? Де твоя країна? What is the weather like in each season? Яка погода в цю пору року? What clothes does a tourist need to bring for each season? Який одяг мають взяти туристи для цієї пори року? Prepare a leaflet for tourists. Приготуй листівку для туристів. І ось у нас такий невеличкий зразок. В кожного з вас ця листівка буде індивідуальна, так? Отже, на цьому ми з вами завершуємо our lesson is over. Goodbye! Зустрінемось в наступному відео!